Лаборант лікувально-діагностичного центру готує кров на аналіз. Реактив із гемолізатом з'єдналися, осадили повністю ерітроцити, всі формені елементи, залишився зверху тільки реактив і то, що нам потрібно дослідити. Для одного дослідження достатньо усього кілька крапель. Далі готову сироватку завантажують до аналізатора. Через 20 хвилин дослідження вже можна буде внести в програму результат дослідження. Наразі завдання розумного робота – провести діагностику крові пацієнтів, що мають пересаджені органи. Такі дослідження, як циклоспорін і такролімус. Це дуже є важливі дослідження, тому що людям з пересадкою органів потрібно знати рівень крові цього препарату, щоб не було відторгнення того органа, який був пересаджений. Життєво необхідний аналіз у Вінниці почали проводити від початку травня. Раніше містянам з пересадженими органами доводилося їздити на перевірку аж до Києва. Початком воєнних дій це стало неможливо, а люди потребують цієї допомоги. Тому група цих пацієнтів, які мають трансплантовані органи, звернулася до міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова з проханням допомогти їм вирішити питання з тими аналізами. Серед вінницьких комунальних закладів наш центр має швейцарське обладнання, яке дозволяє виконувати зазначені дослідження. А ось дороговартісних реагентів не було, тож по допомогу в їх пошуку звернулися до благодійників. За сприяння Департаменту охорони здоров'я фонду «Подільська громада» було профінансовано необхідну кількість реагентів для того, щоб ми могли розпочати дослідження на рівень такролімусу і циклоспоріну у крові пацієнтів. Лікарі запевняють, у якості досліджень пацієнти можуть не сумніватися. Розумний апарат усю роботу виконує від А до Я. Це дуже високого рівня аналізатор. Якщо порівняти так, щоб було зрозуміло на широкий загал, от є машина, наприклад, там Nissan, є машина Mercedes, а є машина Rolls-Royce. Вони всі машини, але вони дечим відрізняються. То цей апарат рівня Rolls-Royce. Там абсолютно закрита система, це означає, що туди підходять тільки реагенти, вироблені цією компанією. Самі ж реагенти потребують особливих умов зберігання, тож за цим ретельно слідкують. Має бути витриманий так як термін придатності, так і холодильний режим, тобто плюс 2, плюс 8 градусів. Тут можемо подивитися, отак от виглядає циклоспорін та кролімус. В процесі, коли запускається вже аналізатор безпосередньо перед запуском роботи, реагенти з холодильника вигружаються в холодильник, який знаходиться на борту. Можемо подивитися холодильник, який знаходиться на борту. Це закінчена робота, так? Так. Каже, що він попереджає, що в нас тільки що була відкрита кришка. Можливістю пройти вкрай необхідний контроль у Вінниці скористалося вже більше 20 людей. Послуга абсолютно безкоштовна, як для вінничан, так і для переселенців.